Доброго вечора, в ефірі актуальне інтерв'ю. У нас сьогодні в гостях Василь Стасовський, регіональний директор товариства «Баржівська зернова компанія». Доброго вечора, Василь Іванович. У кількох словах познайомте нас, будь ласка, із своєю компанією. Спасибі. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Всі ті, хто зараз сконцентрував свою увагу на своєму рідному телеканалі. Я не перший раз у вашій студії, на цій програмі «Актуальне інтерв'ю». І частина телеглядачів, може, знає вже про нашу компанію. Хто не знає, я можу сказати, що ми розвиваємося динамічно. На аграрному ринку України ми вже більше 19 років. На слідуючий рік, влітку, ми будемо святкувати 20-річний ювілей нашої роботи в Україні, нашої компанії, яку створила людина американець-українського походження Олег Михайлович Оронов. Знайшов мене в Пирятині, а я його 14 років тому. З цього почалась бізнес цієї компанії на Полтавщині. Більше 55 тисяч гектарів орендованої землі в 4 областях, але на Полтавщині з 55 тисяч – це у Чернігівській, Київській, Черкаській областях і на Полтавщині. Але на Полтавщині, вважайте, половина цієї компанії Баришівської по банку землі знаходиться на Полтавщині. Я очолюю регіон Північна Полтавщина, куди входять пайовики, сільські громади і землі. Землі, які розташовані в 4 районах – це Чорнухинський, Лохвицький, Лубенський і Пирятинський. Це загалом 18 тисяч гектарів землі у 30 сільських радах. Пайовики наші проживають в більше 50 селах. Відповідно, на Пирятинщині у нас більше 3 тисяч гектарів орендованої землі, але сюди все, що ми вирощуємо на наших 18 тисячах, ми веземо його в Пирятин, все це збіжжя, тому що ми маємо тут сучасний елеватор на 100 тисяч тонн одночасного зберігання. Тут у нас на території бувшої бази сільгосхімії є сервісний центр по обслуговуванню, ремонту нашої техніки, яка працює на наших полях. Ремонтна база солідна. Ось такий бізнес, прогнозований середнього розміру. По ефективності бізнесу в тому році, по оцінці іноземних аналітиків, які працюють в Україні, ми зайняли 2 місце по фінансовій стабільності і ефективності ведення аграрного бізнесу в Україні. Це про щось говорить. Ви згадали про врожайність. Символічно, що з аграрієм ми зустрічаємося в початок жнив. Чи є вже у вас перші результати? Що ви плануєте? Що прогнозуєте? Альона, ви знаєте, я в аграрній сфері, бувший вчитель, директор школи, а в аграрній сфері я вже 32 рік працюю. І всі влади були, всі підходи, різна політика. Завжди політика однакова, це нікому не потрібне село українське. Всі на ньому наживалися і кинули на призволяще. Це і при партійній системі однопартійній, і зараз за 25 років України. Всі вони у своєму розрібаються, в своїх цілях. Їм набагато цікавіше нашій владі, яка б вона, якими б красками не красилася. Але я ось що замітив останні ось роки, що до нас йдуть жнива, ідуть жнива. Колись було ще в 80-х роках, на початку 90-х, сюжет починався по телебаченню із жнив. І скільки сюжетів йшло, і скільки розказувалось про особливості сучасних жнив. Зараз включаєш будь-який канал, і ця тема взагалі на задворках. Ми бачимо, хто кого застрелив, хто десь згорів у цій війні. Непонятні, що відбувається, гинуть хлопці. А оця продовольча безпека держави і жнива, як вінець праці хлібороба, того сектора, який на противагу в державній політиці, розвивається динамічно. І зараз уже по суті зовнішньо
зовнішньо-торгові відносини, по суті, не металургія, не це є лідером в цьому плані, а найбільше валюти для держави приносить аграрний сектор. Про нього замовчують і на місцевому рівні, і районні адміністрації, і районна влада, і вся не дуже вмішується і цікавиться, як ми там жневуємо, що в нас. Ну, в кінці, може, якщо хорошо спрацювали, десь нас відзначить, чи грамоти вручить, чи що. З однієї сторони, це й хорошо. Ми знаємо, чим ми займаємося і що ми хочемо. Якщо держава не може нам допомогти, то хоч не заважайте працювати. Ми надіємося самі на себе, на Бога надіємося, на природу, яка б сприятливо для нас складалася. І результат ми отримаємо в цьому році непоганий, хоча не такий, на який надіялись. Ми і наші колеги, і частина фермерів, які дійсно є фермери, а не які підставні особи, під яких олігархи взяли землю для фермерських хазяйств. Люди, які, для яких і отут вболівання за землю, за свої гектари, на яких за своє село, де вони живуть і працюють. Ми вже давно стараємося вкладати в землю великі гроші. Бо не вкладеш, не посієш поганим зерном, не внесеш достатню кількість добрив, не той гербіцид дешевий десь купиш китайський, який тобі підсунуть на ринку. Ти не отримаєш того врожаю, отримаєш прибутку, а тільки затрати понесеш і спрацюєш збитками. Ми знаємо вже всі про те, що для того, щоб на озимій пшениці отримати прибуток, треба урожай збирати кожному з нас не менше 50 центнерів з гектара. На жаль, в цьому році для більшості аграріїв такий урожай не світить. По різних і осінніх, і весняних причинах, про них я за браком часу не можу зупинятися. Ви пригласите сюди досвідченого агронома, він усі ці моменти може вам розкласти на пополочках. Але наша компанія і мої колеги, пирятинські фермери, казали, що Василь Іванович, ваша пшениця, де б ми не їздили, ваша пшениця виглядить найкраще. Але, незважаючи на це, зараз у Білоцерківцях у нас близько 1000 гектарів землі, озимої пшениці, ми посіяної. Якраз хочу зауважити, що ця пшениця посіяна в основному по попередник був голонасінний гарбуз австрійський. Це для нас новинка була, і ми бачимо, що і цей попередник спрацював позитивно, але хоч би нам залишиться на познаці 50 центнерів з гектара. У Білоцерківцях, може, у Луценках на Лохвиччині, де ми теж 1000 гектарів озимої пшениці маємо, трошки вищий врожай буде. Але ось ми так працюємо зараз, і ми раді і цьому врожаю. По радянських мірках за це б давали вже, обвішали всі груди орденами за такий врожай. Зараз в Україні це не зовсім не рекорд, і ми розраховували десь на 60-65 центнерів з гектара. Але пшениця йде якісна, другим, третім класом, високий вміст білка, клейковини, по ціні вищій ми її продаватимемо. Але порахувавши, що те, що ми вклали в цей гектар, десь близько, він буде нам коштувати десь близько 20 тисяч собівартість одного гектара. Тому я із накладними витратами, і загальногосподарськими, і кредитами, які ми теж беремо, користуємося, оце все ми на пшениці ми прибутку не отримаємо. Але тут інші фактори спрацьовують. І безпека держави, і паї, і хліб, і до хліба, і все інше. Так що так я мислю і багато моїх колег. Та розкажіть про цікаві експерименти з гарбузом. Чому ви посадили гарбуз? Ну, ми потужності по його переробці, по підготовці його до продажу у Європу зробили у Чорнухинському районі в Вороньках. І завальні ями, і обладнання, і самоходні комбайни австрійські, які його вбирали. Для людей був такий ексклюзив. Всі зупинялися, як ми вбирали, і фотографувалися.
на цих валках жовтих гарбузів, які скачували механічно без затрат ручної праці, і самохідні комбайни, які оці гарбузи брали, перемелювали, і з бункера сипалося вогке одне насіння гарбуза в машину. Ми не відмовляємося від цієї теми, але в цьому році ми не посіяли гарбуза. Ми працювали з партнерами австрійськими 2 роки. Випробували це як один із сегментів бізнесу, культури, яка б принесла додаткову вартість для нашого бізнесу. Пробували ринок в Європі, але в планах було закупити і свої, бо ми потужності за свої кошти побудували, а техніка, пересувна техніка, і сушки, і комбайни, і гортачі гарбузів на полі, вони були, належали австрійцям. І наші робочі місця були, і їхні робочі місця, ми отак ділились по контракту. І ось за 2 роки ми спрацювали не в збитку. Як попередник, ми ж оце все, що залишалося після гарбуза, коли ми витягли з його насіння, оцей весь жмих подрібнений, він залишався на полі, який ми приорювали. Це та сама органіка йшла в поле. І ми за 2 роки випробували, що це непоганий попередник під інші культури. Але що ми зупинились в цьому році? І ті потужності, які ми збудували, ми віддамо в оренду в цьому році, бо ці самі австрійці посіяли гарбузи на інших площах, на Сумщині. Ми їм даємо змогу переробити їх, щоб інших потужностей не будувати. А самі трошки зупинились, бо у нас трошки інші плани, дуже цінна культура. Але Китай встигає кругом своєю роботоспособністю, своїм творчим мисленням і всім іншим інвестиціями, які вкладаються по всьому світу, і встигає кругом, і навіть китайське насіння вже європейський ринок заполонило, то ціна на порядок зменшилася на цю культуру. Але ми не відмовляємося. Ми в цьому році спельту вирощуємо на 300 гектарів. Це те, чим харчуються спортсмени, люди, які в спорті великі нагрузки, на спортивних змаганнях. Це дуже цінний продукт, який ми хочемо його доводити до якихось кондицій, не просто продавати зерном. Ви вперше чуєте про це спельта? Вперше. І куди ви будете його за кордон продавати? Ну, шукаємо ринки. І льон ми вирощуємо. І льон вирощуємо на Чернігівщині. І ось і горох ми. Я вважаю, рекордний врожай ми отримали гороху, поки що я не чув, щоб такий врожай хтось отримав на Лубенщині. На сінники, на насіння ми його хочемо розширити площі, може й до 300 чи 500 гектарів гороху, але зібрали ми в заліку по 42 центнери з гектара. Такої врожайності ніхто поки що не отримав. І в округі я запитую, що поки що і по пшениці ми. Зараз у нас сама вища врожайність іде по цих найближчих районів. Так, давайте повернемося до Пирятинщини, про розрахунки з пайовиками поговоримо. Який відсоток виплат у вашому підприємстві, ну саме на Пирятинщині? В тому році в нас був відсоток за паї по договору 7%, ми заплатили 8. В цьому році ми прийняли рішення виплатити людям 10%. Щоб хтось, хто мене чує, не думав, що це ми скільки можемо виплачувати, і в нас дебет з кредитом сходиться, і прибутки дає нам аграрний сектор, великі прибутки дає. Ні. Я вам сказав, що 20 тисяч треба було положити на гектар вирощення пшениці. 20 тисяч. Це вже в збитках. Сюди врахована і орендна плата, яку ми виплачуємо, і податки всі, які ми державі платимо. Якщо 3 роки назад з гектара, фіксований податок з гектара, ми платили 6 гривень, то ще зараз 300 гривень з гектара. Якщо ми 10% платимо вже зараз, то ПДФО відповідно на кожний гектар вже гривень 800. Податок на доходи фізичних осіб платимо вже ми платимо за людину їх. Це в мільйонах. Ну, уявіть собі, по моєму регіону, 18 тисяч гектарів землі, ми повинні на руки людям виплатити 50 мільйонів гривень. Тільки в цьому році.
10%, 50 мільйонів гривень. І 10 мільйонів на це ПДФО, сплатити податків. Тому зараз ждати вже, що якась велика рентабельність висока буде. Ми вже працюємо на те, щоб і надіємося на соняшник, на сою, на кукурузу, що ціни нас не підведуть. І врожайність хоч буде на рівні 6-7 чи 8 тонн, 10 тонн в тому році ми кукурузу зібрали, не буде. Але ж, як ми за безцінь можемо віддавати цю пшеницю людям? Зараз така ціна ходить, поскільки віддавати на паї? Скільки хоче людина, хай скільки й бере по об'єму. Розраховуючи на те, що по Білоцерківцях пай на руки 1014 на руки буде, по Вишневому більше 16 тисяч на руки людина отримає коштів. Хоча вже зараз ми 15 мільйонів, вже починаючи з нового року, 15 мільйонів вже віддали людям. Люди в основному, тенденція така, що більше грошима беруть. А зараз вже списки складені, кому скільки пшениці треба. Будемо орієнтуватися, радитися з фермерами, з нашими колегами, так званими конкурентами по бізнесу і тому подібне. Якась ціна визріє на Пірятинщині, але собівартість дуже-дуже висока вирощення цієї культури. Може вона буде тонна 4,5, може тисячі за тонну, може буде 4-300, я ще не знаю, зберемося своїми колегами теж на Пірятинщині, нас, я думаю, зберуть з цього приводу. Але всі виорані вчасно огороди всім людям. Для цього найнято було 30 тракторів приватних, яким Безбаришівська зернова компанія виплатила за ці послуги, і 30 соток городу зорала кожному безкоштовно. Але скільки я побачив, як кажуть, поганих моментів, правильно кажуть, що безплатно в житті нічого не буває. Якщо йдеш на зустріч, кажеш, що безплатно, дехто зловживає цим довір'ям, цією нашою порядністю, із тих, кого ми наймаємо, і самі пайовики. Тому в тому році, на слідуючий рік, хоч і символічна буде плата за оренку, але вона буде трошки та платною. І косовиці, послуги по косовиці, і зараз вже комбайн працює на полях, на ділянках, людських ділянках, присадибних ділянках, хто посіяв пшеницю, ячмінь. Зараз вже комбайн маленький, John Deere, яких ми закупили на компанію 20 штук, із маленькими 4-метровими жатками, спеціально для надання послуг пайовикам. Один із компаній цих працює вже у Вишневому. Сьогодні, завтра перейде на Білоцерківці. Збирати те, що люди на своїх огородах додатково посіяли ранні зернові. Ну, можна багато з цього приводу розказувати, але ось така у нас, такі у нас плани. Скільки, мені цікаво, робочих місць у нас по Пірятинщині ви створили? На Пірятинщині? Можна сказати, що маючи невеликий такий кусок землі орендованої, 3 тисячі гектарів, ми створили близько сотні робочих місць уже. Я пізніше скажу, що ще плануємо створити не один десяток робочих місць. Ми пішли на це, що польові розцінки в цьому році на жнивнах ми підвищили майже на 100%. Я вчора казав, інтерв'ю даючи в полі, що в середньому комбайнер, збираючи 20 гектарів за день, ну за світловий день, збираючи 20 гектарів, намолочуючи при нашій врожайності десь 100 тонн зерна, на руки за день получає 700-800 гривнів коштів. Крім цього, кожний місяць цей комбайнер отримує, крім польових робіт розцінок, отримує 3-3,5 тисяч гривнів кожний місяць, 12 місяців у рік. Ми той ремонт, що він проводить, готує, скрупульозно готує цю техніку до роботи, чи комбайн, чи трактор, чи оприскувач, оце виливається щомісячно 2 тисячі зарплати. Ми йому ремонтні не пишемо. Він знає, що це 24 тисячі в рік він отримає за ремонт тієї техніки, що за ним закріплена, але по 2 тисячі кожний місяць. І є такі хлопці, які працюють у нас по 10, 12, 13 років. Тож кожний рік роботи у БЗК він отримує 150 гривнів за стаж. Ще 1500. Оце 3,5-4 тисячі він приносить, 40 тисяч в середньому в рік. Вони отримують у нас, крім тих, що заробляють у полі, на збиранні пшениці, кукурузи, сої, соняшника, готовлячи, орячи, дискуючи, поля, сіючи, вносячи гербіциди. Оце
ось таке, ми вважаємо, що це дійсно підхід дуже розумний, правильний в інтересах і наших працівників всіх. То якщо ми заходимо у нове село, ми хочемо, щоб з того села обов'язково до нас на роботу прийшов механізатор. Щоб він навоочію, люди, пайовики, які ось із Варвинського району, з двох чи з трьох сіл до нас прагнуть люди попасти, здати паї, не признаюся, з яких сіл, да. То вже, і проводячи там зустрічі з потенційними власниками паїв, які хочуть з нами свою долю пов'язати, і приходять молоді хлопці, які працюють на тракторах, і імпортних, і таких, як би до вас на роботу. Ми занотовуємо, беремо їх на, кажуть, на ум, і на бумагу, телефонами обмінюємося, і плануємо, щоб в кожному селі, де наші паї, щоб звідти були і робітники наші. Я знаю, що ви обов'язково плануєте якісь нові інвестиційні проекти. Розкажіть про них. Ну, знаєте, я без перебільшення скажу, і як депутат обласної ради зараз займаюся цим, не те, що я сижу там, я захищаю інтереси як депутат обласної ради Чорнухинської громади. Мене там громада третій раз довірила мені представляти інтереси в обласному представницькому органі. Але ось що стосується створення робочих місць. Я там у комісії працюю земельних відносин агропромислового комплексу. Тому ці питання мені дуже близькі. Я бачу всі недоліки і прорахунки держави, як воно негативно впливає і на бізнес, і на кожного селянина, зокрема. Але все-таки менше треба балакати, а більше робити, старатися. І ось я без перебільшення скажу, що зусиллями мене і моїх колег, які мене підтримують, пирятинських депутатів обласної ради, ми хочемо все-таки на Пирятині, за межами трошки міста Пирятин, але дуже близько, створити цілий такий промислову маркетингову зону, яка б розташовувалась в гектарах десь на 10. Промисловий цілий такий центр, де б були б робочі місця, де була б дійсно сучасна технологія, і це полегшило б роботу і соціальні моменти в самому Пирятині, в Пирятинському районі, і полегшило життя і всього аграрного сектора, і Пирятинського району, і Чорнухинського, і Лубенського, і найближчих районів. Ви знаєте, що за елеватор ви вже бачите, що він за останні був 50-тисячник, за останні два роки став 100-тисячник. І далі є місце його розширювати. Ми, наскільки знають, мене підтримують всі колеги мої, які слухають, що держава, на жаль, і робота Укрзалізниці, і залізничного транспорту, яким вивозиться зерно в основному із наших елеваторів, яких на Полтавщині зараз, на Пирятинщині, є 4 елеватори, які належать різним фірмам. І Василко, і ПКЗ Агро, і Державної зернової корпорації, бувший хліб України наш, був старий елеватор, який ми всі пам'ятають, всі. Ну і наш 100-тисячник, який виріс ось недавно на очах усіх. В тому році збирали в пізної осені і зимою багато в Україні, і в нас на Полтавщині залишилось на зібрані кукурузи, бо залізниця не дає вагонів вчасно. Не можемо розгружати потужності, щоб можна безперебійно приймати кукурузу з поля від різних товаровиробників. Над цим мучились, втрати великі несли. В ціні віддавали за безцінь цю кукурузу, бо не можна її було здати на зберігання, щоб її посушили і здати тоді, коли ціна підвищиться. У наших планах тут є на 6 гектарах створити парк, вагонний парк. Закупити більше як півсотні залізнодорожних вагонів, побудувати запасні залізнодорожні колії для відстою цих запасних вагонів, щоб ми могли на нашому елеваторі швидший оборот робити, розгружати ємкості і надавати не тільки, щоб він працював на нашу компанію, як наш елеватор, а й розгрузити потужності для прийомки зерна від інших товаровиробників, від наших колег, фермерів і холдингів, які тут працюють. На території паливного складу, яку пирятинці його всі знають, площа 3 гектари, він практично
дуже-дуже мало використовується, ця промислова зона. Ця промислова зона. Ми плануємо десь через місяць, а десь до осені запустити там цех по змішуванні рідких мінеральних добрив. Є місце, яке дозволяє це зробити і мати додаткові робочі місця, і на високому технологічному рівні вести наше землеробство. І хай це нікого не страшить, це та сама в рідкому стані, вона без запаха, не забруднює навколишнє середовище, не токсична, не пожежу і не вибухонебезпечна суміш. Яку з цих систем наших забиратимуть машини, вестимуть на поле і оприскувачами вносимо. Фермери вже так само це роблять, і деякі пристосовуються і господарі на своєму городі з восени перед оренкою з помощью обичного оприскувача вносять цю рідину. Все-таки спеціаліст – це найбільша цінність у вашій компанії. Да, як модно зараз говорити, соціально орієнтований бізнес. Давайте поговоримо про це. Барищевська зернова компанія 4 роки назад створила благодійний фонд «Розвиток села», під назвою «Розвиток села». Знають про це вже і громади, де ми працюємо. Ну, наприклад, що стосується, ось візьмемо Харківецьку, Білоцерківську. Сільські ради, де ми вже в Білоцерківцях більше 10 років працюємо, в Харківцях десь вже 4 роки. Доростоящі, затратні проекти, але через благодійний фонд ми їх реалізували. Це і апаратура для сільського клубу, це і ремонт ямкових, і ремонт доріг, це і співучастю в створенні обслуговуючого кооперативу молочного. 60 тисяч гривень в наш благодійний фонд кинув для того, щоб там зробити з допомогою на дольові співучасті фінансовій. І обласні гроші, і районні гроші, і гроші місцевого бюджету, і гроші нашого благодійного фонду. І упорядкування сміттєзвалищ, і викачка нечистот, і все від тих інтернатах соціальних, які управління соціального захисту територіального центру, і шеська допомога психоневрологічному інтернату Пирятинському, і вишневий інтернат, який належить територіальному центрі. І ремонт дороги зараз буквально у Білосерківцях відбувається. Це обслуговує допомога культурі. Громадська організація «Оранжевий м'яч», яку очолює ентузіаст своєї справи, фанат баскетболу Багатінський Олександр Якович, на протязі вже трьох років постійно виїзди талановитих дітей, баскетболістів, команд на змагання в Одесу чи кудись інший куточок України не обходяться без підтримки благодійного фонду. Команда ветеранів футболу грає у формі Баришівської зернової компанії, яка стала переможцем першості України і на Європі, у Франції побувала. Допомагаємо навчальному закладу Березогрудський радгостехніку, або Березогрудський час коледж Полтавської аграрної академії, правильніше сказати. Недавно, практично без вихідь, ми запровадили мої ініціативи, підтримало мене керівництво, запровадили грошові премії талановитим дітям у школах, в тих селах, де ми працюємо. Це переможця Малої академії наук, переможця різного роду олімпіад – обласних, республіканських, районних, переможця в плані танцювальним колективам, співакам. Життєвий принцип для мене такий – відносись і стався до людей так, якби ти хотів, щоб вони ставились до тебе. І завжди добро перемагає зло, якщо дійсно ти підходиш до людини, дивишся прямо в вічі її, щиро говориш з нею. Любий навіть порушник чи дисципліни, чи якийсь цей, він змінюється в позитиві. Я по своїй роботі, я вже більше як три десятки років, перед цим
працював в освіті, вчителем, там у мене непогано получалось і організовувати туристичні, походи з дітьми, і секції спорту вести, бо сам цим активно займався. І зараз я це переніс на роботу із людьми в аграрному секторі. І це для мене приносить задоволення. Я з великим задоволенням йду на роботу. Якась комунікація в мене виходить. Зворотній зв'язок з людьми і з владою стараюся робити це в інтересах справи, в першу чергу, не себе особисто. Дякую за змістовну розмову. З нами був Василь Стасовський, регіональний директор товариства «Баржівська зернова компанія». До зустрічі за тиждень на телеканалі «Пирятин».